Доброго часу, шановні українці, з вами Відьмак Павло Круг. Хочу вам записати сьогодні відео про жовто-блакитний прапор, про суперечки, який колір повинен бути вгорі, який знизу. От. Тому що люди, не мають чим займатися, займаються дурницями. Зараз я вам поясню, чому. Ну, історично все-таки склалося так, що наш прапор зараз в такому положенні, тобто зверху блакитний, не синій такий, як в мене, а блакитний, тому що знизу жовтий, ось так. І на всіх стягах, навіть на фотографіях, якщо там розібратися, от, це є канал імені Шевченка, там дуже гарно історик розповідає, багато взагалі чого цікаво, він там все з точки зору історії розповідає, а я вам розповім, як відаючи людина, як відьмак. Для цього потрібно нам знати, які кольори несуть, наприклад, бути геральдистом, відповідно знати символіку кольорів і відповідно знати, які енергії несе колір жовтий і колір блакитний. Для цього не потрібно навіть бути сильно відаючим. Відкриваєте інтуїцію, дивитесь на цей, і що дає вам відчуття цього кольору, що цього, і поєднання їх разом. Так, значить, розповідаємо як відуючий. Як геральдист, тому що я роблю і дизайн на дробні плити, наприклад, і геральдикою також цікавився, це інформація дуже цікава, це ціла наука. От. Тобто магія як основа наук всіх, а геральдика – це наука, яка займається символами. Для цього потрібно вчитися. Зазвичай в спадок передаються ці знання з покоління в покоління. І там є два кольори. Тобто золотий і блакитний. Так? І що вони несуть? Вони просто... я вам зараз їх поєднаю з точки зору енергетики. Давайте будемо розбиратися інтуїтивно. Спробуємо спочатку, наприклад, що несе основні енергії жовтий колір у нас. Золотий колір. Якщо він буде розглядати як зверху, наприклад, в верхньому положенні, буде вгорі, він несе енергію сонця. Ну, я просто руни візьму, тому що на рунах це теж мова, до речі, як кирилиця, як латиниця, от руни – це також мова. Один з інструментів програмування. Тобто і мова програмування, відповідно, як Java, як Python, от, і інші. Так, тільки дуже древня мова, айтішна. Тому айтішники завжди гарно заробляли, і навіть в давнину, тому що це були маги. Тому дивіться, ось умовно у нас є лінія на 4 секції. Це буде верхні кольори і нижні кольори. Тому якщо буде жовтий вгорі, це буде soul, сонце, сонячна енергія, сонечко світить, це яра сила, яка запліднює землю і дає ресурс. Відповідно, те, що буде знизу, ось, якщо жовтий буде знизу, це буде енергія яро, тобто урожаю, яка запліднюється, наприклад, земля сонячною енергією, ярою силою Беркана, і народжується, дає якийсь урожай. Бачимо якісь тут негативні енергії? Не бачимо, все вірно. Йдемо далі. Якщо буде у нас блакитний колір вгорі, ось ця секція, настягую, який він енергії буде нести? Буде нести енергії підключення до вищих енергій, вищих світів, тобто це є енергії Альгізу. Це також відкриття інтуїції, відповідно інтуїтивного бачення, також є захисту через відчування того підключення до інформаційного поля, яке навколо нашої планети, скажімо так, в нашому просторі, підключення до простору, відповідно до вищих сил, до світлих сил. В тому числі до сонечка. Є якась негативна енергія? Немає. Йдемо на низ, дивимося, якщо буде блакитний знизу. Які це енергії? Це у нас енергії лагуза, води. Тобто альгіз тут також як повітря, як небо. Лагуз тут як синій колір, якщо забарвлення блакитний у нас внизу, це буде лагуз. Лагуз це є вода, це є... вхід в потайбіччя, тобто зв'язок з потайбіччям, це є великий, і основна ідея лагуза, це є автоматизація, тобто великий потік того, що є, дається пов'язане, наприклад, жовтим кольором. Тобто як наслідок подій, тобто вже сформований потік подій,
які до цього призвела людина. Воно йде потоком. Наприклад, то, що дає жовтий, дає потоком. Наприклад, це йде сонячна світла енергія, або це йде врожай, який дається потоком. Відповідно, давайте спробуємо поєднати ці всі руни разом. Якщо їх гармонійно переєднати в такому положенні, чи в такому положенні, чи вверх-вниз, чи так і так, поставимо на газ, тобто гармонічне поєднання. І крутимо відповідно з цих всіх рун, ну давайте до газу беремо, просто подивимося, які всі ці руни несуть. І також це сила, відуюча сила, тобто яка вода всюди зносить, куди проникає, може все затопити і знести ворогів, і проникнути всюди, куди хочеш, і несе інформацію, як вода кодує, як основа коду програмного. Тому вода це, Лахусь, це одна з руна, яка показує сильного відьмака, чи відьму, чи чаклуна, чи чаклунку. От. І відповідно це дуже позитивна руна. Тобто перед вами всі позитивні руни. Тобто дві магічних руни і дві багатства руни. Тобто соул дає успіх, дає славу. Відповідно вона прив'язана до багатих і успішних відомих людей. Енергетичних, великодушних. Єро, які основні енергії несе? Це врожай, багатство, добробут, затишок. Тобто завжди крутиться, обертається матерія і завжди буде багата людина. Багата і успішна людина. Що дають? Лагус з ельгізом. Тобто це захист, це покровительство вищих сил, це повітря, це всюди проникає, всюди літає. І дає інтуїцію і яснобачення. Тобто завжди світлий, чистий розум, особливо у поєднанні сол. От. А лагус що нам дає? Дає силу енергетичну, силу води і дає великий захист і зв'язок, до речі, з родом. Тобто з єро, якби з рожаєм землі. І тепер пробуємо цю всю інформацію поєднати. Тобто це, тут жодної негативної руни немає взагалі. Ну, як ви бачите. Тобто навіть якщо в верхніх чи в нижніх положеннях, всі руни позитивні. Якщо ми будемо в'язати в їх якісь формули, наприклад, от, всі ці формули будуть абсолютно позитивні. Наприклад, ось, якщо ми зробимо, ну давайте так, щоб наглядніше було. Якщо ми робимо ось так, зверху що в нас виходить? Сонце, соул, знизу вода. Ну, енергетично навіть відчувається, все-таки, коли все затоплено води, тут хто відуючий, хто має інтуїцію, коли ви налаштуєтесь на таку позицію, відуючі люди просто відчувають пам'ять людства, коли був великий потоп, катаклізм, це дійсно було, воно з Яхве ніяк з Богом не пов'язано. Це просто був перезапуск людей, які от скоро нас також перезапустять, якщо ми будемо продовжувати воювати і нападати як кацапи на інших сусід, то і за кацапи можуть знищити все людство. І це потрібно усвідомлювати всім іншим. От. Ні, це як енергетично відчувається як сонце, яке вгорі, а тут як великий потоп. Тому мені ці кольори, хоча поєднання добре, тобто успішне, скажімо так. От. Але сонце освячує землю затоплену водою, тому що то, що вгорі, то є знизу. Іде затоплення світу. От. Але не забуваємо про те, що вода також над нами. Вода всюди. І в тілі нас, і на землі, і під землею, і над нами. Вода також всюди. Тому коли ми робимо, розвертаємо, наприклад, лагус і кажемо, що тут води немає, от, зараз хвилинку. Вода так само є вгорі над нами. Вода над нами є. Добрі люди. Ну, ми тут вже соул забираємо. Ми тут залишаємо єро, наприклад. Врожай, тобто вода, яка живить землю, і тут не запліднює, як соулом, зверху земля запліднюється, а саме живить. Вже то, що є запліднення, тобто гени добра і радості, вони виростають. Тобто енергетично вода підживлює єро, тобто збільшує врожайність, врожай, добробуту, світла, золота, скажімо так. Але якщо ми залишаємо альгіс як вищі сили, тому, відповідно, захист нашого добра, добробуту, захист нашого врожаю. І так добре, і так добре, навіть якщо тут лагус, тобто тут лагус іде як відьмацька сила, відовська, яка і покриває, і вода, яка живить врожай. Тобто і це добре поєднання, і альгіс з врожаєм теж дає гарне поєднання. І також, до речі, з часом. От. Тому, коли зверху блакитний колір, також поєднує з часом.
з минулим, з корінням, з світом потойбіччя, з померлими. Це дає нам силу родову, тому нас, українців, не можуть зламати, коли в такому положенні прапор. От. І коли розвертаємо, наприклад, в принципі, як ви бачите, можна крутити як хочеш. Тобто, якщо буде, наприклад, зверху соул світити, от, і знизу буде вода. Ну, тут просто віддається мені незатишно із-за того, що я відчуваю смерті минулих. Тобто, оце період перезапуску, коли затопили землю, і дуже багато людей загинуло. Виживали крихти різних родів і народів. Тому, з точки зору відуючих, все, що вам потрібно знати. Ось ці руни, які абсолютно позитивні, не несуть ніяких криз, негативного нічого немає. А всі разом з'єднані вони два кольори, дають дагаз гармонії. Тобто вони гармонійно поєднуються. І тому оці кольори, вони прекрасні. Як би ви їх не повісили, що б ви з ними не робили, в якому положенні. Тому забудьте про те, який стяг неправильний, верх чи гора, чи низ. Я вам енергетично показав, які енергії, що знизу, що зверху, і так нам добре. Але в нашому ситуації краще, коли буде вода живити. І це логічніше, тому геральдист, який робив, знаючись на символах, він підібрав все правильно. От. Тобто Альгіз освячує наше Єро, виходить отака формула. І за допомогою води, скажімо так, ми будемо завжди захищені, мати зв'язок з родом, будемо світлими, тому що українці добрі. Ми не монголоїдна раса, як кацапи, які штучно створені і себе з монголоїдів вирішили зробити соулами. Вони ніколи не будуть мати перемогу. Тому ми не переможні, тому що соул завжди з нами. О, це колір, це жовтий колір. І Єро завжди урожай дає і силу нам, багатство, родючу землю, і ресурси колосальні дає. І соул нам дає славу в цьому. Альгіз дає захист, інтуїцію і підключення до інформаційного поля, тому українці легко вчаться і всюди, куди не поїдуть, легко пристосовуються, виживають. Лагуз дає відьмацьку силу, силу води, силу, яка запліднює, посилює врожай, ріст врожаю. Тому всі прекрасні руни. І дає зв'язок з минулим, тобто під соул засвідчує минуле потойбіччя, саме з точки зору як води, як плинності часу в минуле. Це зв'язок сильний дає з родом, задалом. Ось так. Тому таке положення навіть краще. І той, хто робив, історично склалося так, що ніхто б стяг не перевертав. Але якщо ви хочете, як козаки, наприклад, вертикально, я бачив, носили, є задокументовано, вгорі, внизу, кольора прекрасні, руни прекрасні, енергії прекрасні. Як ви не крутіть, все одно це кольора перемоги, слави, грошей і інтуїції. І все в нас буде добре. І не потрібно крутити прапор. Насолоджуйтесь таким, який він є, жовто-блакитними кольорами. Це дуже потужні енергії. І цінуйте цей стяг наш. Тому що ці кольора, якщо ви будете їх мати в собі і направляти на себе відповідно і коруни, ставити з рунічними формулами, можете комбінації з цими рунічними формулами поставити, от, ніби кольора поперевертати, і ви відчуєте їх дії на собі. Просто говорити, розкрийте, будь ласка, енергії, які йдуть на моєму стягові. Зробіть як відуючий. Відуючий тестує все на собі, а потім комусь щось інше каже. Спробуйте. Ці комбінації будуть шикарні. І відповідно те, що я вам говорив, значення кожної руни, комбінації дають гармонії гарно. А хто хоче подивитися саму історію виникнення прапора не як відуючий, то є інше відео на каналі імені Шевченка. Зайдіть, подивіться, там історики факти доводять. Я з ними погоджуюсь, тому що я відчуваю це енергетично. Ось наш правильний стяг, який нам дає максимально добру інформацію. І для тих, хто каже, вода має бути знизу, вода всюди і над головою, і дуже-дуже багато. Під ній, казав мій тато, розуйте очі. Підніміть голову вгору і розуйте очі. І все, ви коли розуєте очі, ви побачите, що де вода. Все, слава Україні, разом до перемоги.